Костя, добрі люди знали. П'ятдесят чотири учасники з усієї області привезли писанки, виконані у найрізноманітніших техніках. У нас сьогодні представлені всі сім видів писанок. Це є писанка з глини, дряпанка, писанка з квілінгу, зернівка, мальованка, писанка з бісеру, а також воскова техніка. Писанки розмістили на кованих деревах, які розробили умільці з різних районів. Роботи оцінювали журі, після чого і обрали кращих. Третє місце посіла команда управління освіти Ужгородської міської ради. Керівник Оксана Юрівна Бобунич. Друге місце у зазначеній номінації посіла команда. Серед освітян перше місце за виконану роботу посіли учасники з Рахівського району. Тут у Рахівському куточку справжній дух Гуцульщини з трембітами та справжніми живими писанками. Працювали щиро нині на прославу Україні. А ще глину ми знайшли і до вас самі прийшли. Тож радіємо разом з нами і вітаємо всіх святами. Це дійсно нелегка справа, в яку потрібно вставляти свою душу. А насамперед це відродження традицій наших дідів, батьків, наших прадідів. І взагалі, щоб наші діточки пам'ятали, що ми є українці, що ми є гуцули. У день відкриття фестивалю відвідувачів потішили ще й майстер-класами з виготовлення писанок у різному стилі. Ось, до прикладу, техніка квілінг. Це все дуже просто. Береться зубочистка, робиться дірочка, беремо стрічку паперу. Тут треба зробити надріз, ставимо. І просто треба закручувати. Потім, коли от зробиться таке, заклеюємо і робимо, наприклад, любу форму. Варто додати, цьогоріч на фестивалі «Воскресне писанко» вперше представлено і роботи вишиваних великодніх рушників. А тим часом, поки учасники фестивалю презентували свої роботи, гості заходу влаштували фотосесію та вітали один одного із прийдешніми святами. Всім бажаємо щастя, здоров'я, миру, Божої благодаті. Ми приїхали з Берегова. Виставка дуже чудесна, погода дуже гарна. Отже, ще раз всім Божої благодаті, миру, щастя, здоров'я.